Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, назва культури, зазначено, що це гібрид, це кабачок «Немо». Також має бути вказаний номер партії, чистота, використати до, кількість насіння – та країна виробництва. Також нижче має бути зазначено, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони банки є інформація від постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.